Так, оце у нас мікроконтролер SP8266, який працює з блінком. Блінк на мобільному телефоні. Перевіряємо. Значить, у нас ця лампочка світлодіодів другий, воно змикається, вимикається. Все окей. Далі, значить, ми спробуємо, значить, наш сервомотор. Бачимо, що він повертається у нас. Крім того, от у нас це V4, воно показує що? Воно показує рівень цього датчика освітлення. Йдемо назад, бачите, відкривається і рівень 680. Ще більше відкриваємо, ще менше становиться. Далі, оце наш дисплей, на цей дисплей ми можемо подати якийсь текст. Текст 5 букв. Ну, наприклад, можна передати туди, що, наприклад, таке слово як table. Кажемо так, таке маленьке смс. І натискаємо сюди. І ми бачимо, що тут воно з'ясувалося. От. Ну, в принципі, все. От таким чином працює Blink. Вот. І все у нас окей.